Аудиторія форуму є юристи, громадські активісти та правозахисники, які, власне, безпосередньо займаються адвокацією прав людини в своїй щоденній професійній діяльності. Метою його проведення є насамперед обмін досвідом і думками стосовно тих актуальних викликів, які стоять перед правозахисним рухом та громадським рухом в сфері захисту прав людини на цьому етапі. Always very good to have advocacy people together. Maybe some are working on some aspects of human rights, some on other, and they can combine, because we are in a very complex world now in which everything is combined. Адвокації – це для мене, в першу чергу, можливість нарешті побувати в УКУ, про який я дуже багато чув, читав і так чи інакше був дотичний до співпраці з Українським католицьким університетом, з яким ми співпрацюємо з липня 2015 року. А загалом це чудовий майданчик, нагода для того, щоб привернути увагу до такої гострої проблеми, як дотримання прав людини в Україні.